Кличко найкращий серед боксерів у моїй кар'єрі. Він продовжив, щоб покласти свій шлях і стати великим чемпіоном. Фанати боксу по-різному ставляться до братів Кличко. Багатьом вони не подобаються, оскільки більшість їхніх боїв проходить за одним сценарієм. У їхніх поєдинках мало необдуманих рішень, спонтанних імпровізацій та несподіваних поворотів. Але, як би ви не ставилися до кар'єри двох братів з України, сперечатись тим, що вони є одними з найкращих суперважкоатлетів усіх часів, абсолютно безглуздо. Проти фактів не попреш. Володимир та Віталій протягом багатьох років домінували у найважкій вазі, встановлювали один рекорд за іншим. Сьогодні ми і поговоримо про один із рекордів, який встановив старший брат Віталій. Про те, як на шляху до чемпіонського титулу він здобув 26 дострокових перемог, що не вдавалося нікому раніше в хевівейті. Завдяки цьому досягненню Віталій Кличко вперше потрапив до книги рекордів Гіннеса. А перед початком цього відео всіх шанувальників українського контенту прошу натиснути на лайк, підписатись та натиснути ще раз на дзвіночок. Зробили – дякую. Тоді давайте коротко згадаємо всі ці 26 поєдинків. Вансбек, Німеччина, 1996 рік. Віталій Кличко проти Тоні Бредхема. У своєму дебютному поєдинку на профірингу Віталій діяв у гострій атакуючій манері. Бій йшов здебільшого на середній дистанції. Бредхем, в свою чергу, намагався оборонятися рухами корпусом і виходити на ближню дистанцію, але виходило у нього це відверто погано. Він пристойно пропустив уже в першому раунді, під кінець якого опинився в нокдауні. Але рефері вважав, що боєць просто послизнувся. Але вже в другому раунді короткий удар Віталія по корпусу повністю зніс з ніг уже й так пригніченого супротивника. Тоні впав на канвас і не піднявся на рахунок 10. Є перша перемога. Вінер Нойнштадт, Австрія, 1996 рік. Віталій Кличко проти Франтішека Суміна. Через 2 тижні в Австрії Віталій побився із словаком Суміною. Бій вийшов ще коротшим. Нокдаун, а потім нокаут уже в першому раунді. Франкфурт, Німеччина, 1996 рік. Віталій Кличко проти Брайана Сарджента. Для перемоги у своєму третьому бою Віталію знадобилося 2 раунди та серія з 4 точних силових ударів. Штутгарт, Німеччина, 1997 рік. Віталій Кличко проти Майкла Еклі. Четвертий бій видався дуже коротким. Майкл Еклі протримався лише півхвилини.
Вансбек, Німеччина, 1997 рік. Віталій Кличко проти Троя Робертса. Трой Робертс виглядав потужним, сильним хлопцем, справжнім атлетом. Але під кінець поєдинку це ніяк не виправдалось. Шалена різниця в техніці між бійцями і, як наслідок, перемога Кличка у другому раунді. Кельн, Німеччина, 1997 рік. Віталій Кличко проти Келвіна Джонса. Келвін Джонс був більше ніж на 20 кг важчий за Віталія. На профі-рінгу провів на 30 боїв більше. Бився з Леноксом Льюісом і Девідом Туа, але все це не допомогло йому протриматися на ногах у рингу із нинішнім мером Києва хоча б один повний раунд. Ахен, Німеччина, 1997 рік. Віталій Кличко проти Деріка Роді. Бій з Деріком Роді – один із найкрасивіших боїв старшого Кличка на цьому етапі кар'єри. Два рухомих високих атлетичних хлопця вирішили битися у високотемповому відкритому боксі. Що з цього вийшло, дивіться самі. Франкфурт, Німеччина, 1997 рік. Віталій Кличко проти Клівеланда Вудса. Зухвалим обличчя у американця було до другого раунду, поки з ним міцно не проконтактувала права рука Віталія, а потім і настил рингу. Ахен, Німеччина, 1997 рік. Віталій Кличко проти Джиммі Хайнеса.
Джиммі Хайнес був хлопцем з характером і, побувавши у нокдауні в першому раунді, зміг піднятися і продовжити. Але ненадовго. У другій трьоххвилинці він був нокаутований. Ганновер, Німеччина, 1997 рік. Віталій Кличко проти Віллі Хілтона. За схожим сценарієм розвивався і бій з Віллі Хілтоном. Спочатку американець мало не випав за межі рингу, піднявся і продовжив бій. А потім, побувавши на колінах, від бою відмовився. Франкфурт, Німеччина, 1997 рік. Віталій Кличко проти Джильберто Вільямсона. Джильберто Вільямсон був одним із найстійкіших. Він тричі піднімався з нокдауну та протримався аж до 6-го раунду. Але після 4-го нокдауну рефері зупинив бій. Даксланден, Німеччина, 1997 рік. Віталій Кличко проти Германа Дельгадо. Дельгадо робив спроби, змагаючись у майстерності боксу. Але до 3-го раунду він став схожим на боксерську грушу, ніж на професійного боксера. Оффенберг, Німеччина, 1997 рік. Віталій Кличко проти Ентоні Вілліса. Ентоні Вілліса вважали бійцем того рівня, з яким Віталій ще не зустрічався. І справді, Ентоні виглядав трохи краще, ніж попередні противники українця. Але побувавши кілька разів у нокдауні, в 5-му раунді він знову опустився на коліно і вирішив більше не підніматися. Берлін, Німеччина, 1998 рік. Віталій Кличко проти Маркуса Роуда. Маркус Роуд виглядав досить оригінально, спробував навіть трохи посіктися на початку сутички, але потім пропустив і в 2-му раунді закінчив свій славний виступ.
Мюнхен, Німеччина, 1998 рік. Віталій Кличко проти Албена Белінські. Болгарин Белінський на профі-рингу провів лише 5 боїв і усіх переміг. Він також, як і Віталій, усі свої перемоги здобув нокаутом. Зі старту боя він намагався вирватися на ближню дистанцію і донести свої удари, але в результаті він у рази більше пропустив на зустрічних курсах. У другому раунді він уже важко розумів, де він і що тут відбувається. А потім пропустив, ще й опинився в жорсткому нокдауні, котрий перетворився в нокаут. Кельн, Німеччина, 1998 рік. Віталій Кличко проти Луїса Монако. Луїс Монако зовні виглядав сильним хлопцем, але це йому не допомогло протриматись більше 3 раундів. Франкфурт, Німеччина, 1998 рік. Віталій Кличко проти Леві Білупса. Вважаю, що Леві Білупс навряд чи любить згадувати про Віталія Володимировича. Ще пак, побувавши в такому жорсткому нокауті, можна взагалі втратити пам'ять. Ахен, Німеччина, 1998 рік. Віталій Кличко проти Джуліуса Френсіса. Бій з Джуліусом Френсісом був запланований як 12-раундова зустріч, але він не тривав довше звичних 2, хоча міг завершитися ще швидше. Любек, Німеччина, 1998 рік. Віталій Кличко проти Дікі Райана. Дікі Райан до зустрічі з Віталієм уже встиг провести 49 боїв, у 46 з яких здобув перемогу, причому переважно робив це достроково. Але в бою з Віталієм він виглядав приблизно як і всі інші бійці. Дрібним бійцем, який ще щось може на початку бою, намагається вирватися на ближню, а потім поступово методично пропускає удари. Тим не менш, він провів на одному рингу з Віталієм Кличко майже 15 хвилин, що можна вважати вже не таким поганим результатом. Вансбек, Німеччина, 1998 рік. Віталій Кличко проти Хосе Рібальта. Високий кубинець Хосе Рібальта затягнув бій на класичні для Кличка 2 раунди. Майамі, США, 1998 рік. Віталій Кличко проти Рікардо Кеннеді. Рікардо Кеннеді був спритним боксером, але програв уже в стартовому раунді. Гамбург, Німеччина, 1998 рік. Віталій Кличко проти Маріо Шісера. Рідні стіни не допомогли німцю Маріо Шісеру у його сутичці з Віталієм Кличко. Типовий нокаут у другому раунді. Цей бій є примітним тим, що переможець отримував пояс чемпіона Європи. Київ, Україна, 1998 рік. Віталій Кличко проти Франческо Спінелі. А італійцю Франческо Спінелі трохи не пощастило. Брати вирішили провести дебютний бій в Україні у Києві. Того вечора Володимир сенсаційно програв Росу П'юріті. Після чого розгніваний Віталій вийшов на ринг не боксувати, а просто битися. Він одразу пішов уперед і закінчив бій уже в першому раунді потужно. Гамбург, Німеччина, 1999 рік. Віталій Кличко проти Ісмаеля Йола. Чемпіон Франції Ісмаель Йола так само не зумів створити жодних труднощів для Кличка-старшого. У другому раунді він пропустив серію ударів, після якої впав на канати.
Піднявся, але міцно стояти на двох ногах він не зміг. Шлях до чемпіонського бою був пройдений. Лондон, Великобританія, 1999 рік. Віталій Кличко проти Хербі Хайда. Хербі Хайд проводив уже четвертий захист свого чемпіонського поясу у рідному Лондоні. Спочатку він справді виглядав непогано, навіть, напевно, забрав перший раунд на свою користь. Але в другому раунді Віталій зумів намацати потрібну йому дистанцію, доніс найпотужнішу серію ударів і відправив Хербі в нокдаун. Той піднявся і продовжив бій, але через кілька десятків секунд він уже був нокаутований. Оберхаузен, Німеччина, 1999 рік. Віталій Кличко проти Еді Махоуна. 9 жовтня Віталій провів свій 26-й поєдинок на професійному рингу, достроково вигравши у Еда Махоуна. – 11 листопада 1999 року ім'я Віталія Кличка було внесено до Книги рекордів Гіннеса як першого чемпіона світу з боксу у суперважкій ваговій категорії, котрий виграв нокаутом 26 поєдинків, витративши на це найменшу кількість раундів. Наголошую, що цим досягненням Віталій Кличко перевершив навіть результати залізного Майка. Так Віталій Кличко став чемпіоном світу за 26 боїв, в усіх здобувши дострокову перемогу і потрапив до Книги рекордів Гіннеса.